На Волині завершився весняний призов 2018-го. На строкову військову службу призвали 425 юнаків. Вони служитимуть у бойових військових частинах. Жоден із призовників не братиме участі в операції об'єднаних сил. Про це розповів сьогодні обласний військовий комісар Роман Кулик. Із більше 17 тисяч, які викликались на призовну комісію, не з'явилось 7 тисяч, майже 900 чоловік. По даних питаннях в нас зараз проводиться розслідування. 44 справи подано до Національної поліції для відкриття кримінальних проваджень по статті 335. Це те, що вони уклоняються від проходження військової служби. І більше 330 тисяч оформлено адміністративних протоколів за неявку до військових комісаріатів, з яких зібрано 101 тисяча вже зібрано. За словами Романа Кулика, цього року на строкову службу призвано на 125 юнаків більше, ніж торік. Збільшення відбулося за рахунок призову до Державної прикордонної служби. Роман Кулик також розповів, що все більше чоловіків призовного віку виїжджають за кордон. Відповідно до закону України про пересування громадян, ми не можемо обмежити їх в пересуванні. На жаль, з тих 7900 чоловік, які не з'явилися, майже більше половини – це ті, хто у нас перебувають за кордоном.